Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька математики. На сьогоднішньому уроці ми почнемо тему тотожні перетворення раціональних виразів. На минулих уроках ми дізналися, як додавати, віднімати, множити, ділити раціональні дроби та підносити їх до степені. Згадаймо порядок виконання арифметичних дій у виразі. Першим виконують піднесення до степені, якщо він є у виразі. Потім множать і ділять зліва направо. А наостанок додають та віднімають зліва направо. Також, якщо у виразі є дужки, тоді в дужках виконується перше за все, в порядку, зазначеному вище. Першим завданням буде обчислити значення виразу. В дужках сума дробів а плюс 1 поділене на а квадрат та 3 поділене на 2а. Дужки помножити на дріб, в чисельнику якого а квадрат, а в знаменнику 5а плюс 2. Спершу виконаємо дії в дужках. Додамо дроби. Спільним знаменником цих дробів буде 2а квадрат. Тому чисельник і знаменник першого дробу множимо на 2, а другого – на а. Додавши дроби, вже зведені до спільного знаменника, отримаємо в чисельнику 2 помножити на а плюс 1 та плюс 3а, а в знаменнику 2а квадрат. Множимо цей дріб на а квадрат поділене на 5а плюс 2. Розкриваємо дужки в чисельнику першого дробу. Отримаємо 2а плюс 2 та плюс 3а, поділене на 2а квадрат. Множимо на другий дріб без змін. Звівши подібні доданки в чисельнику першого дробу, отримаємо 5а плюс 2 поділене на 2а квадрат та помножити це на а квадрат поділене на 5а плюс 2. Помноживши ці дроби і скоротивши отриманий дріб на 5а плюс 2 та на а квадрат, остаточно отримаємо 1 другу. Друге завдання. 2c квадрат поділене на c квадрат мінус 1 помножити на 5c плюс 5 поділене на c та від цього добутку дробів відняти дріб, в чисельнику якого 1 мінус 10c, а в знаменнику c квадрат мінус 2c плюс 1. Спершу множимо дроби, при цьому розклавши многочлени на множники. Отримаємо в чисельнику 2c квадрат помножити на 5 та на c плюс 1, а в знаменнику c мінус 1 помножити на c плюс 1 та на c. Від цього дроби відняти дріб, в чисельнику якого 1 мінус 10c, а в знаменнику квадрат з c мінус 1. Скорочуємо перший дріб на c плюс 1 та на c. Отримаємо 10c поділене на c мінус 1, відняти 1 мінус 10c поділене на квадрат з c мінус 1. Тепер зводимо дроби до спільного знаменника. Квадрат різниці c та одиниці. Для цього домножимо чисельник і знаменник першого дробу на c мінус 1. Віднявши дроби, отримаємо в чисельнику 10c помножити на c мінус 1 та від цього відняти різницю 1 та 10c. У знаменнику квадрат з c мінус 1. Розкриваємо дужки в чисельнику і отримаємо 10c квадрат мінус 10c мінус 1 та плюс 10c. Спростивши вираз в чисельнику, маємо 10c квадрат мінус 1 поділене на квадрат з c мінус 1. Третє завдання. 6 мінус 6х поділене на х мінус 2, додати х поділене на х квадрат мінус 4 та поділити на 2 поділене на 3х квадрат плюс 6х. Спочатку перетворимо частку на добуток, помноживши перший дріб на обернений до другого. При цьому розкладаємо на множники многочлени. 6 мінус 6х поділене на х мінус 2 плюс х поділене на добуток х мінус 2 та х плюс 2 та помножити на 3х помножене на х плюс 2 поділене на 2. Помноживши дроби і скоротивши на х плюс 2, отримаємо 6 мінус 6х поділене на х мінус 2. Додати 3х квадрат поділене на 2 помножити на х мінус 2. Зводимо дроби до спільного знаменника 2 помножити на х мінус 2, щоб додати ці дроби. Домножимо чисельник і знаменник першого дробу на 2 та додамо дроби. Отримуємо в чисельнику 2 помножити на 6 мінус 6х та додати 3х квадрат. В знаменнику 2 помножити на х мінус 2. Розкриваємо в чисельнику дужки. 12 мінус 12х додати 3х квадрат та 2 помножити на х мінус 2 в знаменнику. Можемо винести 3 за дужки в чисельнику. Тобто 3 помножити на х квадрат мінус 4х плюс 4, знаменник без змін. В дужках отримуємо формулу квадрату різниці. Тобто 3 помножити на квадрат х мінус 2 та поділити на добуток 2 та х мінус 2. Скорочуємо чисельник і знаменник на х мінус 2 і остаточно маємо 3 помножити на х мінус 2 та поділити на 2 або 3х мінус 6 поділити на 2. Останній вираз – частка дужок. В перших дужках а поділене на b та відняти 1. В других дужках b поділене на a мінус 1. Виконуємо дії в дужках.
перших дужках знаменником є Б. Тоді в чисельнику отримаємо А мінус Б. В других дужках спільним знаменником є А. В чисельнику отримуємо Б мінус А. Тепер можемо перший дріб помножити на обернене до другого. Тобто А мінус Б поділене на Б. Множимо на А поділене на Б мінус А. Множимо дроби. В чисельнику отримуємо А мінус Б помножити на А. В знаменнику Б помножити на Б мінус А. Можемо, наприклад, знаменнику винести мінус з дужок Б мінус А, щоб в дужках отримати вираз А мінус Б. Тобто А мінус Б помножити на А та поділити на мінус Б помножити на А мінус Б. Скорочуємо на А мінус Б і отримаємо мінус А поділити на Б. На цьому уроці ми дізнались, як виконувати тотожні перетворення раціональних виразів. Наступного уроку ми далі вивчатимемо цю тему. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!